Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить докучає, Ринотайс допомагає. Байден готовий говорити з Путіним, але розмови не буде. Досить просту причину пояснив сам президент США. Відверті заяви лідерів світу про бункерного карлика, а ще деталі божевільного за рівнем безглуздя плану нового російського наступу одразу на столицю і на захід України. Про нинішню ситуацію під Бахмутом і в Херсоні, і про перетин нової ювілейної позначки у 90 тисяч ліквідованих окупантів. Дивіться хроніку подій 282-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. США готові до переговорів з Росією, але лише в тому випадку, якщо Путін готовий закінчити війну. Про це заявив Джо Байден за підсумками зустрічі з французьким колегою у Вашингтоні. І якщо Еммануель Макрон налаштований знову повторити телефонні дзвінки до Кремля, то в Білому домі такого бажання, вочевидь, не мають. Адже російський диктатор досі вважає, що здатний диктувати свої хворобливі імперські фантазії, пригадуючи так звані територіальні здобутки царя Петра І. Однак придушити волю демократичних країн, атакуючи цивільних і шантажуючи енергоносіями та зерном, Путіну не вдасться, наголосив Байден. Look, there's one way for this war to end. The rational way. Є лише один спосіб закінчити цю війну – раціональний шлях. Путін мав би забратися з України, та, схоже, він не має наміру цього робити і платить за власне рішення дуже високу ціну. Він чинив неймовірну бійню мирних українців, бомбардуючи дитячі садки, лікарні, дитбудинки. Це жахливо те, що він робить. Але річ у тому, що я не планую найближчим часом контактувати з Путіним. Дозвольте дуже обережно висловитися. Я готовий поговорити з ним, якщо він справді зацікавлений у тому, щоб знайти рішення ймовірного виходу з цієї війни. Цього Путін ще не зробив. Ми повинні підтримувати українців. Неможливо думати, що Путін колись їх переможе, наголосив Байден. Але попри усі поразки, кремлівські карлики надалі мріє про парад на Хрещатику. У середині грудня росіяни планують перекинути 300 тисяч мобілізованих до Білорусі. І після цього провести подвійний наступ на Львів та Луцьк, а також на Київ. Про це із посиланням на військових, які дислокуються у Гродно, повідомило видання «Нова газета Європа». У вологих мріях російського генштабу саме так будуть відрізані шляхи постачання західної зброї, а Зеленський буде змушений капітулювати. Колапс військового планування розуміють і самі окупанти, знайомі з самовбивчим планом. Цитата: «Ми покладемо одразу тисячі, але ані до Києва, ані до Ковеля не дійдемо». Чому черговий російський бліцкриг завершиться провалом? Певно, так само чому він був провальним і в лютому 2022-го. У дослідженні Британського королівського інституту об'єднаних сил повідомляють, що на початку вторгнення ворог планував захопити всю Україну за 10 днів. Але навіть перевага у силах під Києвом, яка становила 12-1, не допомогла Росії. Погана підготовка, засекреченість дій, нестача боєприпасів та пального і безглуздість наказів, які командування віддавало своїм підлеглим, не посприяли наступу. По спорядженню їхньому, взагалі по зовнішньому вигляду і по їхнім діям, пересуванням, вони просто лізуть, біжуть, йдуть. Тобто нема в них якогось навченого особового складу, якоїсь тактики. Про це говорять бійці, які нині боронять найгарячіший напрямок під Бахмутом. Напередодні в Американському інституті вивчення війни заявили, що усі зусилля росіян навколо міста вказують на повторення старих помилок. Адже жорсткі бої тут тривають уже півроку. Втрати куди вище, ніж будь-яка оперативна перевага для окупантів. Але це не зупиняє росіян. Вони утилізовують свою живу силу сотнями, щоб потім знову кидати нових хвиля за хвилею. Військовослужбовці ЗСУ кажуть, останніми тижнями ворог посилив усі дії і активно використовує засоби радіоелектронної боротьби. Працює дуже сильно ворожі РЕП. Там, напевно, вже кладовище дронів. Тобто дрони, як збиваємо і ми їхні, так і вони наші. По бурі працює ствольна артилерія, плотно.
Прийняв, передаю на старшу прийм. По 2-1, відпрацюю штук 15. Зима лише почалася, а ЗСУ і всі українці можуть відзначити нову символічну цифру у 90 тисяч навічно хороших росіян. За минулу добу з промерзлої української землі вже не піднімуться ще 6,5 сотень окупантів. Також знищено ще один танк, одну артилерійську систему та 23 одиниці автомобільної техніки. Підбито ще один російський гвинтокрил та 2 безпілотники. Поки Україна повертає життя у свої міста, Росія приносить у них смерть. За минулу добу на Херсонщині вбито 3 людей і ще 7 поранені. Через атаки в обласному центрі регулярно зникають газопостачання, вода і електрика. Але роботи з відновлення не припиняються. Нині 75% Херсону вже з підведеним світлом. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Я вчера набрала воды. Думаю, не, что-то не похоже на правду, чтобы у нас так было и свет, и газ, и вода. Это что-то такое непонятное. Хтось радіє поверненню звичайних побутових зручностей, а комусь доводиться підраховувати збитки, завдані окупантами під час чергового обстрілу. Каждый вечер езжу на этой, та без бензина стояла. Ждал, пока заправят. В Херсоне я родился, в Херсоне и умру. Але краще лишатися живими надалі. Щоб убезпечити людей, у Херсоні почали відновлювати систему оповіщення. Незабаром усі містяни чутимуть сигнали повітряної тривоги у разі російської атаки. І, на жаль, поки що ці атаки не припиняються. Прилет был, я была на скорой. Минска позвонила, снаряд попал. Дверь пробила мне. І у вас теж пошкодження, так? Ну, дверь только. Твари, когда эти русские сдохнут, уже, Господи, Путин вместе с ним. Це є воєнний злочин. З високим ступенем ймовірності можна говорити про невибіркові удари по об'єктам цивільної інфраструктури, по будинках жилих кварталів. Да, і ви знаєте, що тут є постраждалі. Цей епізод один з тих, який буде представлений в Міжнародному кримінальному суді. Ми дякуємо вам. Та не ходите, не бросайте нас. Ні, Боже з вас. Тут в чому? Ми тебе дали. Уже чітко. Ми нам далі. Освобождайте, на пусть Керчь. их сдохнут. Нам на Керчь. Украина победит, а то все переживет. Все будет Украина, все будет хорошо. Наши победят, ЗСУ вперед только. И хай давят этих гадов за все. Украина будет. Олексій Пасак, 5 канал.